Однією із головних причин втрати субсидії є заборгованість по оплаті комунальних послуг. Варто не допускати заборгованість по сплаті житлово-комунальних послуг. Ми знаємо, що якщо буде борг більше 680 гривень, але не по одній з послуг, а сукупно по всіх послугах. Бо часто помиляються, що там 570 гривень в мене, наприклад, була заборгованість по постачанню газу і, наприклад, там 400 гривень по воді. Це в сукупності заборгованість має бути не менше по всіх житлово-комунальних послугах, це не менше 680 гривень. Ще однією із причин припинення виплат є зміна особистих даних. Якщо ви змінили прізвище, ім'я, по батьку, якщо ви змінили адресу, якщо ви змінили паспорт з книжечки на ID-картку, відмовилися від коду «мали ідентифікаційний номер», ви від нього відмовили. Тобто все те, що зазнає, зачіпає зміну ваших особистих даних, треба в обов'язковому порядку звертатися до територіальних органів пенсійного фонду. Також фахівчиня каже, що є ще ряд змін, про які треба повідомляти пенсійний фонд. Про покупки, які перевищують суми більше 50 тисяч, варто повідомляти. Про наявність коштів на депозитних рахунках більше 100 тисяч. Ми маємо бути всі законопослушними і відповідно дотримуватися норм чинного законодавства в цій частині. Завжди треба поцікавитися, якщо щось не зрозуміло. Часто буває зміна виплатних реквізитів, не повідомляють нас. Щодо отримання пенсії, то тут фахівці певні, що ідентифікація особи допомагає у виплаті коштів. Однак, якщо людина перебувала понад 60 днів за кордоном чи довго не отримувала пенсію, то її виплату можуть припинити. Але в разі звернення громадян її відновлять. Не варто переживати, оскільки пенсійний фонд перш ніж припинити виплату пенсії, завжди письмово повідомляє громадянина, кожного, про те, що є от такі питання, чи це є результати інформації, подані установою, банкою, чи інших джерел отримань, щоб громадянин, наш пенсіонер звернувся до нас. І, тобто ми не припиняємо виплату пенсій без повідомлення громадянина. Тож якщо